Друзі, всім привіт! З вами канал MorozLive. Сьогодні дуже важлива інформація, важлива для всіх біженців, які зараз знаходяться в Чехії, тому що уряд Чехії прийняв новий закон, Lex Ukraina 6. Що там буде? Зараз про це поговоримо детальніше, тож не забувайте підтримувати це та інші наші відео, не забувайте ділитися цими відео зі своїми друзями, не забувайте також писати коментарі, ділитися своїми думками, а також, хто не підписався, підписуватися на наш канал. Ми починаємо. Ну що ж, закон Lex Ukraina 6 вже ухвалено в уряді Чехії, залишилося тільки його там ще трошки підправити і підписати президентові. В принципі, там вся інформація вже детально розписана. Перше основне – це продовження віз захисту до 2025 року. Все буде так же само, в принципі, відбуватися, як і раніше. Про це розказував, навіть показував, продовжував візу, показував, як це все робиться. Там нічого нового не буде. Буде все стандартно, будете вводити свої дані паспортні, будете також вводити адресу проживання, де ви проживаєте зараз в Чехії. Хто не знає, де проживають, де ви проживаєте, точніше, то ви можете взяти у власників ваших квартир, хто знімає, наприклад, квартири, хто отримує житло від КЦПУ, наприклад, то для вас це не потрібна інформація, тому що вам надає житло сама держава, тож вам це не потрібно буде. Підтвердження. І далі вже вибираєте дату, коли ви хочете приїхати в один із центрів КЦПУ, це ОАМП, як правило, і там вже будете обирати час, дату візиту, приїжджаєте, з собою треба буде мати договір про проживання або доклад у заїждженні обітування, тобто підтвердження від власника квартири, наприклад, яку ви знімаєте. І, в принципі, це все. Також обов'язково вводять анкетування. Це було раніше добровільна тема, але зараз буде вона обов'язкова. Там буде все формально, це робиться чисто для статистики. Тобто, аби зібрати статистичні дані і зрозуміти, скільки людей приїхало по візам захисту, скільки людей по міжнародному захисту і так далі. Тож така ось буде процедура. Обов'язково продовжити візу потрібно буде до 30 вересня. І це все. Наступне нововведення, яке є в цьому законі Lex Ukraina 6, це те, що буде зроблена нова програма повернення тих біженців, які будуть хотіти повернутися в Україну, і їм буде надана допомога, як фінансова, так і консультації. Що туди буде входити? Туди буде входити покупка деяких квитків, ніякої фінансової допомоги, мається на увазі фінансової винагороди, і виплачуватися на руки вона не буде, це 100%. Тобто буде покупка якихось квитків, і також буде надана вам безкоштовна консультація. Це тим людям, які хочуть повернутися в Україну назавжди. Також важливий момент, що цією послугою можна скористатися лише один раз, і зробити це потрібно за 3 місяці до того моменту, коли ви захочете їхати в Україну. Також є така інформація, якщо, наприклад, ви захочете повернутися назад в Чехію, то є така можливість повернення, але вам потрібно буде повернути якусь частину коштів. Про все це детально будуть також розповідати, тому що зараз все це обговорюється і в статусі обробки інформації, але ця інформація вже є. Також наступний момент, пов'язаний в змінах цього закону, є там в освіті деякі моменти, наприклад, те, що директор школи може міняти програму для учнів, також це пов'язано з візами захисту. Це більш детальніше, можете знайомитися з посиланням, яке знаходиться під цим відео, і там все більш детально розказано на цьому сайті, з якого я беру інформацію, тож все там є. Кому цікаво, можете там все почитати. І також стосується ще одна зміна – це нострифікації. Для тих біженців, які хочуть нострифікувати собі дипломи, є варіант його нострифікувати абсолютно безкоштовно, але також є умова, що ви знаходитеся в Чехії до 12 місяців. Це важливо. Про що ще хотів вам повідомити і нагадати, це дуже важлива інформація, до речі, як ви знаєте, всі, хто продовжували візи, також повинні продовжувати і медичне страхування. Тож, отримали ми смс-ки, що ті люди, які отримували візи захисту, тобто продовжували їх, повинні до 30 вересня обновити свої картки медичного страхування або на папірці. Що для цього треба зробити? Треба прийти в офіс компанії ВЗП і обновити всі свої дані. Вони вам видають нову карточку, яка буде дійсна до 31 березня 2024 року. Це дуже важливо. Ну, а потім уже всю цю процедуру повторно потрібно робити і з продовженням віз в 2025 році. Тож не забувайте, друзі, візу обновити і продовжити – це одне, а медичне страхування – це інше. Його також потрібно обновляти. І, як правило, про візи багато скрізь балакають, а про медичне страхування ніхто не балакає. Тож не робіть, будь ласка, цих дуже важливих помилок, а відразу обновляйте собі і візу, і медичне страхування. Тож, друзі, ось така інформація, яку я хотів з вами поділитися. Сподіваюся, вона для вас була цінною та корисною. Якщо це так, будь ласка, підтримайте це та наші інші відео своїми вподобайками. Ну а в мене на сьогодні все. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!